Як воно? Це кожної хвилини ти думаєш про те, коли за тобою прийдуть. І під'їхали і сказали, будь ласка, вам даємо 15 хвилин, інакше ми вас розстрілюємо з танків. То він любить Росію. І він туди й поїхав. І якби всі так зробили, я думаю, що і ми всі би були б щасливі, і в нас в державі був би порядочок. Я вважав і я знав, що я в себе вдома. Я в Україні. І правда за мною. І я нічого нікого не нав'язую. Я просто живу як українець. Жити в окупації, але проповідувати українське. Саме цим, попри ризики, займався наш сьогоднішній гість, священник Ігор Сенчина і настоятель Свято-Ілінського храму у селі Клепачів. Вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Отче Ігоре, ви зараз на Волині, але до 2022 року, до вересня, проживали на території Запорізької області. Розкажіть, як опинилися на півдні? Я вважаю, що так скерував Господь моїм життям. Тому що там тільки започатковувалася українська церква. Взагалі церква, як така, тільки розпочиналося все на Сході, в 90-х роках. І коли ми приїхали, трошки по сімейним обставинам, за здоров'я сина, поїхали туди більше, туди до півдня, до морів. А там вже в Запорізькій області вже назначений я був на село Балки. Те, я завжди називав цей регіон духовною пустелею. Ви розумієте, це настільки було, що люди не знали елементарно молитви «Отче наш». Ти просто запитували, а що це таке? Тому треба було розпочинати все, як в дитячому садочку, з палочки, з рисочки, з букви А. Це дуже цікаво було. Тому я відчував свою потребу, як священника в цьому регіоні. І, звичайно, ми працювали всі ці довгі роки. Не тільки я, ми всі там священники. Це було не дуже легко, але було дуже цікаво. І я вдячний Богові, що так скерував. Не жалію ніколи ні про що. А думаю, що все так сталося, як Господь повелів в моєму житті. Ну, я описати коротко про південь, про наш регіон, я дуже часто називав, особливо після 2014 року, а особливо вже після повномасштабного вторгнення, наш регіон – це іншою планетою. Дуже... Так сильно від тих же волинян, наприклад, відрізнялося, розкажіть? Так, так. У чому була ця різниця? Різниця, на жаль, була саме, я також охарактеризував це одним словом, це духовність. От саме знову ж таки, ця духовність, яка була там на дуже низькому рівні, або взагалі її не було, і вона відрізняє людей. Ми жили матеріальним. Вони не розуміли, не усвідомлювали, навіщо церква, навіщо Господь, навіщо молитва. І саме над цим ми працювали, щоб людям пояснювати, розповідати. І було дуже цікаво, коли ти бачиш, що твоя проповідь, твої слова, вони приносять користь. І це було, і в нас було вже дуже велика духовна родина за стільки років. Я вдячний Богові, що давав мені сили і терпіння в те, що ми досягали того, що на нас було покладено, як на нашу місію ми виконували як священники. Уточнимо, що на Запоріжщину ви потрапили у віці 23 років, так? Так, зовсім молодий. І цікаво, як вас, молодого українського священника, сприймали місцеві? Ви знаєте... Сприймали як звичайну людину.
От що дуже цікаво, що навіть от відрізняються люди цього регіону і західних наших областей. Мало хто знав, що як мене називати. Питали, як мене звати, і просто зверталися. Ігор, Ігорьок. Ну, таке навіть було. І по сьогоднішній день, це вірніше до останнього часу, дуже багато. Ну, а потім вже трошечки, звичайно, коли люди свідомі ставали, розуміли, вже називали там отець Ігор або батюшка. А люди сприймали, напевно, не досить серйозно спочатку. Але з роками, з моєю духовною працею, я зрозумів, що люди почали поважати, в першу чергу, це відносити з повагою, як до сану священичого, тобто до не то, що до мене особисто, а до священичого сану, і тим більше до церкви. І ми над тим працювали, і я думаю, що дещо так все ж таки багато чого ми зробили. Наші, як українські священники, відкривали громади, відкривали нові парафії, реєстрували статути, працювали, як могли, тому що праці там дуже багато було роботи. А взагалі, яка конфесійна ситуація от була в вашому районі, наприклад? Як багато було храмів Православної Церкви України? Коли я приїхав в Балки в 98-му році, Запорізької області, це була єдина церква на два райони на той час в Балках у мене. Це Васильівський район і слідуючий Кам'янка-Дніпровський під Херсонщиною. Оце була моя церква в Балках, і от церква була в Енергодарі. Тобто Кам'янка-Дніпровський район, до речі, вже отець Володимир там був. Старший також, вже, на жаль, покійний. Оце дві церкви на два райони українських. Російські, звичайно, були. Або так звані Московського патріархату, хоча у нас вони були, ну, відверто російські. Там не так скривали, як тут скривають, наприклад, на Західній Україні. Ну, це вже тепер колись називали ОПЦМП, і ніхто цього не соромився. Так, а там і не соромилися, і люди прекрасно всі розуміли. Просто воно ще тоді, як знаєте, загально було. Всіх забрали приставку Московський патріархат, всі стали Українською Православною Церквою. Хоча ми розуміли, хто вони є. Тому, звичайно, і ми от працювали, допрацювали, що в нас було потім вже на останній час нашого перебування було вже три церкви в районі. У мене село Орлянське і місто Васильівка. Славнозвісна наша Васильівка. Всі прекрасно її знають. Дорога життя, через яку виїжджали всі з окупованої території. Перед початком повномасштабного вторгнення, ну, витав в повітрі такий дух війни, хоча здавалося, що, ну, не буде такого 21 століття. Хоч і була війна на сході України, здавалося, що такого не може бути. Як на півдні сприймали ось цю всю інформацію про можливий початок Великої війни? Напевно, як і всюди, були різні думки. Але я особисто, ну, не вірив до останнього. І дуже багато моїх знайомих, ми, напевно, може, в глибині душі щось і розуміли, що щось буде, щось відбудеться. Але настільки це не хотілося усвідомлювати і думати про це, що ми все ж таки надіялися, що такого не буде. На жаль, це сталося. Дійсно, як ви кажете, це дуже важко було усвідомити, що в нас часто таке можливе. На жаль, це сталося. Це страхіття прийшло, на жаль, на нашу землю. У Луцьку 24 лютого прилетіло кілька ракет. Ми прокинулися від вибухів. Яким цей день був у вас? Розкажіть. Ви знаєте, дуже важкий день. Саме тим, що нас розбудить дзвінок моєї дочки, яка проживає в Вишгороді, яка на той час була вагітною і просто кричала в трубку. Десь було початок 6 ранку, що нас бомблять, що там зриваються
бомби. Ми були з матінкою вдвох на той час. Діти наші дорослі роз'їхалися. Син був в Луцьку, а дочка в Вишгороді. І це, напевно, було саме страшніше, коли ми усвідомили, що війна, і ми всі просто не разом. Так, в нас не було вибухів. В нас, ми просто проживали дуже близько від атомної станції. І ми розуміли, що тут таких, як бойових дій, я думаю, не допустять. І тим більше, що ми проживали на березі Каховського водосховища, де також там звідси ніхто не зайде. Ми розуміли, але все рівно до кінця ніхто не міг усвідомити, звідки, хто, куди йде. Знаєте, я думаю, що цей початок війни пережили всі українці одинаково. Чому? Тому що не розуміли, що відбувається. Не до кінця усвідомлювали, що робити, що буде, наприклад, через годину, чи а тим більше завтра. Тому цей страх ми, напевно, пережили всі одинаково. Вже потім пішло усвідомлення, де, що відбувається, читали, сиділи в мережах інтернету, щоб подивитися, які новини, що відбувається далі. Але страх був саме найбільше, звичайно, за рідних людей. Саме найбільше за рідних людей. Щоб ніхто не постраждав. Але, на жаль, війна не вибирає, бачите, і дуже багато приносимо ми в жертву. Ми як українці, ми як держава Україна за нашу незалежність. Дуже важко згадувати ці часи, що ми так само, знаєте, далеко не розуміли, куди їхати, що робити. Це таке нерозуміння, трошечки воно наводило такий навіть страх. Ви залишилися? Так. Можете пригадати, як приймали це рішення? Це рішення було, напевно, дуже глибоко в душі вже було там закладене. Я так думаю, тому що ніхто ми нікуди не втікали, і я розумів, що так, у мене дочка виїхала, вона в безпеці. Луцьк більш-менш безпечний на той час. І в мене була місія і обов'язок, напевно, залишатися з моєю духовною родиною. Люди, які вірили, які просто приходили, ми збиралися, ми сиділи, ми розмовляли про все. Знаєте, люди дуже, дуже додали віри в Бога. От, і навіть ті люди, які так собі, знаєте, або ще не до кінця усвідомлювали, що таке віра, що таке Бог. Вони приходили до мене з якоюсь порадою. Просто почути якесь слово. І це мене тримало. В окупації я навіть не усвідомлюю, як це можу я залишити людей, які в мене вірили, які до мене приходили за порадою. І особливо дуже приємно згадати ті моменти, коли ми почали будувати, як і вся Україна, блокпости. І в нас було 3 блокпоста. Це в'їзд, виїзд з села мого і поруч місто Дніпрорудне, який також був один виїзд на Васильівку. І от тих 3 блокпоста ми дуже швиденько побудували і зорганізувалися хлопці, які почали стояти на тих блокпостах. І я по 3, а то й по 4 рази на день об'їжджав всі блокпости. Коли я приїжджав, мені хлопці, а ви ще там не були, будь ласка, туди обов'язково заїдьте, там вас чекають. Ми приходили, сідали з хлопцями, ті палаточки, просто розмовляли. Просто вони дуже-дуже були завжди раді, коли я приїжджав. Знаєте, і це якраз те, заради чого я залишився там, тому що я там був потрібен. Я дуже там був потрібний, я це відчував. Ми спочатку, ще коли Росія не прийшла під Васильівку, ми дуже багато збирали продуктів. У нас дуже рибацький регіон, де я буквально за 2 години нашукав 2 машини сіток. Ми зорганізувалися, почали плести маскувальні сітки хлопцям. Збирали продукти, возили на Васильівку, де наші хлопці ще стояли, ще могли ми проїхати.
до наших хлопців, возили їм продукти, возили їм все, що могли. Це дуже було потрібно, і я відчував свою потребу там. Ну і саме найважливіше, напевно, що мене тримало, це віра, що хлопці скоро прийдуть, наші, зайдуть в наше село, що відіб'ють, що ми подолаємо ворога. Ви не уявляєте, наскільки ми це кожного дня собі говорили, що скоро хлопці прийдуть. Ми з ними просто мали зв'язок з хлопцями. Дуже багато моїх парафіян, в тому числі мій кум, пішли на фронт в перші дні. Вони тримали там оборону Васильівки. І ми з ними були на зв'язку. І коли щось приходила якась техніка нова, я пам'ятаю, як вони мені телефонують, все, нам прийшло озброєння, нам прийшло це, і скоро ми будемо вдома, готуватися. Ми там продукти якісь найкращі відкладали, тому що магазинів вже не було, нічого було купити. Ми просто думали, хлопці, наші продукти, щоб ми мали можливість їх зустріти якимись смаколиками, щось їм зготовити. Це все так тримало нас в окупації. Пригадуєте той день, коли росіяни прийшли? Звичайно. До нас вони прийшли трошечки пізніше, тому що, знову ж таки, я повторюсь, що ми в село моє на березі Каховського водосховища, і воно разом з Енергодаром і містом Дніпрорудне, виходить, як апендицит. А лінія фронту йшла трошечки вище. От саме Веселе, Білозірки, Мала, Велика. І пішла на Васильівку через... І тому в нас росіяни просто ходили вище по дорогам, їздили своїми колонами. Але коли вони приїхали до нас, то в нас стало питання. Ми стояли на блокпосту, і під'їхала колона до нас. І нам сказали, чому ви тут стоїте. І нам треба було вийти на переговори. Ви знаєте, тоді я, звичайно, перший захотів піти на переговори з ними. Але тоді директор школи і наші багато хлопців, які стояли на блокпосту, сказали, ні, отець Ігор, вам не можна, ви для них, це пам'ятаю ті слова, як червона тряпка для іспанського бика. Ви як український священник, тому ми вас не пустимо, ми не дозволимо вам такого зробити. Мене просто не пустили хлопці на переговори. Там висовували групу, ми з ними розмовляли. Ну, на жаль, ви розумієте, це так було дуже багато в нашому регіоні, те, що ми могли зробити. Це просто їм розповідати, що ну, нікого ми тут не чекали з танками. Ми ні в яких там захистах чи якихось там освобожденнях їхніх абсолютно не маємо ніякої потреби. Але в них був приказ. Спочатку ті військові, вони, можливо, десь щось і розуміли. Але в них був приказ, і вони нам одного разу сказали, все рівно ми зайдемо, ми прийдемо. І під'їхали і сказали, будь ласка, вам даємо 15 хвилин, інакше ми вас розстрілюємо з танків. Нам би ми вимушені були просто піти з блокпостів. І тоді вже заїхали російські солдати, вже проїжджали через наше село. Це дуже жахливо, тому що в нашому селі, іменно в моєму Балки, не було таких, щоб сказати, як в Бучі, так, чи, наприклад, в тих селах от, в сусідніх, де проходили вони в перші дні своїми колонами. Там потім мені місцеві розповідали, наскільки це було жахливо, тому що вони забирали все, що їм подобалося. Вони грабували всі магазини. Ну, як, в принципі, вони робили і роблять по сьогоднішній день. А ми просто були, так знаєте, як в облозі. І вони навколо нас їздили, і ми також не розуміли, що і як буде завтра, але ми надіялися, ми чекали. І дуже жахливо було бачити, коли 50-40 метрів від нас, як згадую, виїжджають дві установки «Град», і вони просто на наших хлопців, на Васильівку,
небо горіло, без дві касети оцих радіо випускали. Це було дуже жахливо на це дивитися. Ми розуміли, куди летять ці снаряди. Розуміли, що вони приносять біду і горе, і сльози. А ми нічого не могли зробити, просто молилися. Вірили, що якнайменше наших хлопців пострадає, що вони в скорому часі прийдуть, звільнять наші землі. До вас, як до українського священника, згодом були якісь, не знаю, можливо, розмови чи претензії з боку росіян? З боку солдатів? Ні. Не було. На диво. Я дуже був здивований, тому що, звичайно, я завжди їздив під ряснику. Мені потрібно було їхати в сусідні села. У нас був цвинтар в Дніпрорудному за містом, де вже треба було навіть на цвинтар їздити. Люди замовляли панахідки чи навіть на цей похорон через блокпост. Знаєте, бачили російські солдати, і коли бачили мене в підряснику, вони пропускали. Взагалі ніяких питань мене ніколи з солдатів рядових мені не задавав. Я дуже боявся, мені ще казали, згадую, відпускайте бороду. Тобто, щоб не відрізнятися, тому що без бороди однозначно для росіян це якийсь католик або якийсь український священник однозначно. Я сказав, я є такий, який я є. Я не буду, що комусь там треба, і я буду робити так, як комусь треба. Я ну, такий є, я такий є. Я собі так зробив таке рішення прийняв для себе. І я залишався таким, який я є. Більше до мене підходили колаборанти, як ми їх називаємо, місцеві, так звані любителі руського міра. Такі були у вашому селі? Звичайно. Звичайно, на жаль, і дуже багато. От вони мені попереджували. Ось ці могли мені сказати, що ви ж розумієте, що в нас тут буде Росія, буде російська. Тобто давали такі, натякали на те, що мені прийдеться так чи інакше, рано чи пізно, зробити якийсь вибір, прийняти якесь рішення. Хоча всі розуміли, що до мене підходити з питанням, щоб я там десь... У вас була чітка позиція. Сказав, так? Що я буду там чи під Росію, чи для Росії боротьба. Всі розуміли, що це нереально, що багато хто мене з самого початку називав бандьоровський, батюшка, бандьоровський батюшка. Там цей наратив теж був поширений, так, звичайно, що на заході бандерівці? Ще, знаєте, з 90-х років. Це не те, що воно там взялося з 14-го. 14-го це особливо було. Вже все проявлено, тому що вже ми розуміли 14-й рік, початок війни. Ми зрозуміли, хто є хто. Тоді вже все більше і більше почали проявлятися, знаєте, всі люди себе проявляти. Тобто після 24-го числа для вас не стало сюрпризом, що якась частина села підтримала Росію? Тобто ні. Ви вже все це ми вже бачили, знали, тому... усвідомлювали, розуміли, що дуже багато людей, які чекали до Росії, є, і ми їх знали. Тому що було якесь здивування чи розчарування в комусь – ні. Це все вже було, ми вже були до всього готові, ми розуміли. На жаль, це все було і в тому числі і з влади, і прості люди, і бізнесмени, тобто всі, дуже багато людей. Ви знаєте, я для себе зробив такий висновок, що 80%, на жаль, нашого населення, нашого регіону були ті, які люблять Росію, чи можна так сказати, чи хотіли би бути під Росією. А як вони це пояснювали? В них не було пояснень. Вони просто казали, що ви не розумієте, це буде краще, для них це буде краще. Це все просто, для них це буде краще. Чому, як, вони не могли пояснити, чому. Просто, напевно, вони так казали. А ось після повномасштабного вторгнення, коли вже ми чули про Київську область, про жахіття, так, відсотків 25-30,
стали на бік України, будемо так казати. Тобто навіть були такі люди, які підходили і мені казали, та, я був неправий, я ніколи не міг подумати, що моя Росія на таке здатна. Отак мені навіть особисто казали люди, які просто потім підтримували Україну, і вони підтримують по сьогоднішній день. Тому сказати, що були якісь новинки для нас, чи люди якісь розчарували мене, ні. 14-й рік все показав. Ми дуже багато працювали з 14-го року. Ви знаєте, як наша держава з 14-го, після 14-го, після Майдану, у нас була Небесна Сотня, яка була в кожному храмі, всі хлопці, була таблиця, там була вивіска в наших, в українських церквах. І ми молилися за наших героїв. Ми молилися за Україну. Ми молилися за наших воїнів, захисників на Донбасі. І тому, звичайно, і ми, такі свята, як День Незалежності, День Прапора, День Соборності, ми святкували ходою з українськими прапорами, з нашими українськими гаслами, співали гімн України, молилися як за здоров'я наших воїнів, так і за загиблих. А як поводилися люди, які, ну, відверто підтримували Росію? Вони не брали участь у всіх цих заходах? Звичайно, ні. Вони виходили нам на зустріч, тому що коли ми йшли по селу, по місту, нас дуже-дуже багато поліції охороняло, знаючи, що з нами можуть зробити місцеві. Ми просто чули вигуки з балконів, просто з тротуарів, де люди ходили, там собі гуляли. Вони просто на нас вигукували. Дуже жахливі речі вигукували. Бували такі випадки, що кидали бутилками з водою в нас. Так нам доводилося жити. Як вам вдалося і вдавалося зберігати це українство, попри те, що ви перебували в такому оплоті, не хочеться казати, але руського міра в головах цих людей? Ну, я думаю, що це тільки Господь давав мені якусь силу. Ну, і в мене не було страху. Ви знаєте, я вважав і я знав, що я в себе вдома. Я в Україні. І правда за мною. І я нічого нікого не нав'язую. Я просто живу як українець. Я люблю країну. Я люблю українців. Я люблю все українське. Я так жив. Я нічого не награвав. Я нічого не видумував. Ну, звичайно, якщо комусь не подобалося, ми так і говорили. Знаєте, будь ласка, Росія вас чекає. Можете поїхати туди. І ми не будемо проти. До речі, мій один дуже знайомий, добрий знайомий, який свій час мені допоміг на будівництво церкви, він росіянин. В нього в кабінеті висів портрет Путіна і портрет патріарха Кирила. Це в державі Україна. Ну, я з ним спілкувався. І коли втік Янукович, він просто зібрав свої речі, найняв два КАМАЗа і виїхав в Москву. Ви знаєте, я йому просто готовий був руку пожати. От я таких людей поважаю. Він не ходив, не розказував, нікому нічого не нав'язував. Він любить Росію. І він туди й поїхав. І якби всі так зробили, я думаю, що і ми всі би були б щасливі, і в нас в державі був би порядочок. А не чекати Росію в Україні? Так, звичайно. Так повинні зробити всі люди, які люблять Росію, які хочуть в Росію. Вона дуже велика. Місця вистачить всім, звичайно, як то кажуть. Отче Ігоре, а як поводилися представники інших конфесій, яких було навколо вашої церкви більшість?
як, чи вони якусь позицію свою показували, от священники Московського патріархату, і як вони поводилися вже після початку повномасштабного вторгнення? Можливо, була якась церковна пропаганда? Спочатку, звичайно, пропаганда, як ви знаєте, як і всюди в нас була, не законники, не канонічні, не благодатні. Це все проповідувалося з усіх, де тільки можна було, священниками, звичайно, Московського патріархату. Ніхто на це не звертав уваги, ми свою справу робили, ми молилися. Ну, а після повномасштабного вторгнення, на жаль, як і всюди ми так дивилися по всій Україні, та де заходили росіяни, церква Московського патріархату стала прихистком для російських військових. Це не виняток був і в моєму місті, в Дніпрорудному біля мене, де це саме місто, де був один священник російський. Ну і за стільки років пів міста це мої парафіяни були. Я хоча там не мав церкви, не було церкви, але ми дуже поруч. Було місто з селом, практично вони з'єднані. Виїжджаєш з мого села, в'їжджаєш в місто. Ну, дуже багато з міста людей, які приходили до мене в церкву, були моїми парафіянами. От, а сам російський священник, це що саме те, що і ми дивилися по всій Україні, дійсно, він приймав військових, зразу відкривали там кухню для них, їх годували, вони там проживали в церкві, там в нього така хатинка була. І, звичайно, коли він мене побачив одного разу, я згадую цей момент, згадався мені, і він, знаєте, такі очі відкрив, що дуже важко відкрити очі, знаєте, як ми кажемо, полізли на лоб. І він так ще задав, а що він ще тут? Він був здивований, що стільки місяців війни, і ось російські солдати ходять, і я ще тут. І він тоді, на жаль, такі слова сказав, що ми це і справим. Тобто, от це якраз таке, знаєте, час перебування в окупації. Як воно? Це кожної хвилини ти думаєш про те, коли за тобою прийдуть. Тому що ми розуміли, що рано чи пізно прийдуть. Коли ми виходимо, я на другий день йду до церкви, чи їду до тих хлопців на блокпост. І ми взнаємо, що там забрали людину. Там викрали. Там приїхали сім'ї, дітей забрали туди, дружину туди, чоловік здали, що чоловік військовий. Це кожного дня відбувалося. Когось забирали на підвал, як ми називали. Тому це таке переживання було наше в окупації. Ми розуміли, що оці русські священники, оці любителі руського міра, ну, рано чи пізно покажуть пальцем і на нас їм. Тобто вони були такими ж небезпечними, можна сказати, як і російські солдати? Так, набагато більше навіть. Тому що, на жаль, в мене один мій дуже гарний парафіянин. Останнім часом він мене підтримав в окупації. Практично завдяки ньому в мене машина їздила, тому що він орендатор, він мав запаси топлива, він заправляв мені машину, оскільки в нас нічого не було. Ну, і він попав на підвал до росіян. Він просидів, напевно, більше місяця там. Не знаю, діти їздили, яким чином вони його відпустили. Це було диво, дійсно диво. Тому що відпустили його, і він приїхав, мені розповідав, що таке підвал. Що це? Особисто. Щоб коротко, це круглі сутки нелюдські крики. Це він чує, як за стінами просто кричать люди. І це немає ночі. Вдень ще можеш десь сидячи, каже, поспати. А в ніч приходять п'яні військові,
чи ФСБшники російські, просто знущаються, як тільки можуть. Просто цілу ніж знущання. Одні відійшли, тебе є, каже, хвилинка-дві, щоб передихнути, бо знаєш, що зараз зайдуть інші, які хочуть що розважитися. І це страхіття мені розповідає не тільки один. І дуже багато хлопців моїх там було. І, на жаль, вони сьогодні також є в полоні. Всі хлопці все ж таки другий раз забрали, більше не відпустили. Ну, це страхіття, оце жахіття, яке ми переживали, оце є окупація, розумієте? Тому що ми розуміли, що не знаємо, чи доживемо до ранку. І коли хто за ким прийде. І знаєте, коли саме страхіття я знав про те, що приїжджали до нашої одної з викладачки зі школи, вчителька англійської мови. Молода дівчина, два сина, 7 і 10 років. Просто приїхали, перекинули повністю хату, забрали дітей в одну машину, її в іншу. Забрали все, що могли забрати з хати. І коли страшно таке, що зірвали золоті хрестики з цепочками, батьки подарили, діти носили. Чи я їх освячував, ті хрестики. Вони просто позривали з дітей з шиї. Розумієте? І дали пару днів. На щастя, я не розумію, яким чином дали просто пару днів на те, щоб вона виїхала. Ми допомогли їй, вона виїхала зараз в Запоріжжя. Це через те, що вона викладала англійську? В неї чоловік військовий. Тому ми розуміли, що потихеньку-потихеньку йде чистка нас, українців. А в час окупації у вас був зв'язок з мешканцями інших областей України? Чи був у вас інтернет? Як ви дізнавалися новини, що відбувається в країні? Так, перші місяці був зв'язок, був інтернет. Але коли були дуже серйозні бойові дії на Оріхівському напрямку і Васильівку, коли вже практично забрали російські військові, тоді, я не знаю, все було перебито і дуже поваляли всі наші вже вишки росіяни, українські. І зв'язок був тільки десь от в районі Каховського водосховища. Інтернет це дуже важко було. Але знаєте, в мене батьки, тут на Львівщині діти, тут. І, звичайно, вони дуже переживали, коли немає зв'язку, але... Як згадується, коли я їду і дивлюся, така, знаєте, стоїть як черга в магазині. Просто над моєю хатою, так по дорозі, стоять люди з телефонами. Ніхто нічого не боявся, просто спускалися з верхніх вулиць, де не було зв'язку абсолютно. Вони спускалися сюди на нижчі вулиці, ближче до Каховського водосховища, тому що на цьому березі там Україна, там український зв'язок і трошечки десь через наше... море, воно трошечки зв'язок доходив до нас. Таким чином ми тримали зв'язок з Україною, з нашими рідними, повідомляли про наш стан, що ми все в нормі, все здорові. Слава Богу, день прожили і Богу дякувати. Таким чином був зв'язок. Були такі дні, що взагалі не було зв'язку. Не було води, не було світла. Газ перебили, напевно, 3 місяці ми виїжджали, і так і газу ще не було. А газ уже в нас. А як з продуктами взагалі? І так само з продуктами. Ви знаєте, як по всій Україні, як я тут приїхав, також розповідали, що були черги, так, розбирали магазини. І в нас те саме відбувалося. Перші дні, перший, другий день війни, все, що можна було, все люди порозкупали по всіх магазинах. І, звичайно, магазини позакривалися. Коли прийшли руські. Тому що всі боялися і всі не хотіли. Та й не було в нас доставки ніякої. Вже всі ж вулиці було все закрито. Всі боялися. Тому все запаси. От, ну, дійсно, в селах трошечки легше, тому що ми кожен щось заготовляв на зиму. Щось було в підвалі. Хліб ми ложили в морозильну камеру, якщо було світло.
просто, так знаєте, заморожений хліб, виймаєш, і він свіжий. Навіть лежав там по дві, по три неділі. Зазнали ціну хліба однозначно. І коли перший раз, пам'ятаю вже, ми якось запустили пекарню і напекли хліба гарячого. І я, користуючись такою можливістю, що я міг проїжджати в Підряснику вільно через руські блокпости, старався привозити людям, які потребували цього хліба. Як вони реагували на це? Ну, ви знаєте, і руки цілували. Просто чуть на коліна не падали. Я просто зараз навіть не можу це згадати до кінця, наскільки це було, знаєте, як ви, дійсно 21 століття. Це все нам довелося пережити. Це все було. Напевно, так треба було. Тому що дуже велике переосмислення всього пішло нам. Окупація особливо мене, і я знаю, і багатьох моїх знайомих дуже змінила. Озираючись назад, ви б зробили так само, чи, можливо, виїхали би, коли це ще було можливо? Взагалі, я не хотів виїжджати. Я вважаю, що мене врятувала моя внучечка. Мене і мою матінку, що ми виїхали. Я дуже не хотів виїжджати. Я розумів, що там залишаються люди, для яких я потрібен. Але мене діти дуже просили. Мене батьки дуже просили. Брат, який вже був тоді на фронті менший. Всі мене просили, тікайте, тікайте. Ну і в мене дочечка була на 9-му місяці. Просто вже це, напевно, ми думали. Чесно, я вам скажу, я виїжджав з такою думкою, що я їду на місяць. От дочечка нам родить внучечку, ми її похрестимо, приїдемо назад. Я так виїжджав. Ми просто побрали продукти деякі там дітям привезти. Ми їхали з такою, ми навіть, коли мене росіяни питали самі, вже на останньому пропускному пункті російському, вже, і вони питають надовго, я кажу, ну на місяць, можливо, 3 тижні на місяць. І він ще так сказав, ну, посмотрим. Чомусь він так російський сказав, тому що він, напевно, усвідомлював, розумів, що ми їдемо не на місяць. Але я виїжджав просто на роди до дитини своєї, до дочки. Я хотів повернутися. Але так склалося, що ми тільки виїхали, і потім вже взагалі ця дорога Васильівська була дуже важкою, а потім взагалі закритою. Так Господь розпорядився. Тобто ви залишили там понад 20 років свого життя? Так. Саме жахливо, що там, ну, люди, які телефонують мені сьогодні, ми просто плачемо. Тому що вони, кожен, хто телефонує, каже, як нам вас не вистачає. Це дуже боляче. Так, я молюся за них, однозначно, я всіх пам'ятаю. Всі в моєму серці, тому що це стільки років не може бути. Просто так викинути. Це, напевно, до кінця моїх днів, до кінця мого життя. Я буду пам'ятати своїх всіх, свою ту духовну родину, яку ми пройшли дуже багато всього. Так я за них молюся, але їм не вистачає мене. Я це відчуваю, я це знаю. І так само, як і всі по всьому світу. Розкидали моїх парафіян по всьому світу. Телефонують мені із Грузії, із Італії, із Німеччини. І де тільки наших немає людей. Всі мене пам'ятають, всі сумують. Всі дуже хочуть повернутися до цього життя, яке в нас було. Ви знаєте, що з храмом зараз там у Балках? Так, звичайно. Знову ж таки, ну, не знаю, чи це чудо. Но моїй церкви, що моя церква, в якій я служив, так само та церква, яку я будував, все стоять закрите, непошкоджені. Ніхто не прийшов туди, ніхто не зайшов.
навіть не ограбив. Місцеві обкошують, місцеві ухажують за ними. Ну, все добре. От на відміну від будинку, де два рази приїжджали забирати російські солдати. І знову ж таки Господь відвів. Постукали, погрюкали, поламали. Ну, тому що ніхто ж не вийде, нічого не скаже, всі бояться. Але їм не вдалося зламати, чи собаки налякали. У мене ж там собачка залишилась. Чи собака налякала. Ну, що вони не зайшли в хату. Тому і будинок, і церкви, вони стоять непошкоджені і ніким не зайняті. Коли ви зрозуміли, що виїхали не на місяць, як прийняли взагалі той стан речей, який був? Ви приїхали сюди, до Луцька? Так. Це навіть важко описати, напевно, цей стан. Тому що ми розуміли, усвідомлювали, що все, життя змінилося. Ми не знаємо, коли поїдемо назад. Не буде того місяця, так, як ви кажете. Ми через два не поїхали і вже не поїдемо, тому що усвідомлювали, наскільки важко нашим хлопцям, наскільки це треба ще сил нам і засобів для того, щоб звільнити наші землі. Все прийшло усвідомлення. І насамперед це спонукало до того, що треба жити далі. Треба працювати. Треба щось робити. Ну і жити далі. Я дуже вдячний Богові, що дав мені такого сина, який також є сьогодні в сані. І саме він розділив свій престіл, який він тільки недавно отримав, сила з вірою, де я міг прийти, помолитися, причаститися, відслужити службу. Так, я перші місяці саме їздив до свого сина на служби, дякувати Богові. Я причащався кожну неділю, кожне свято. Я мав з ким розділяти. Так. Ту радість і свят, ну і, звичайно, сумні події, де хоронилось дуже багато наших захисників привозять. Також хоронили, на жаль, і хоронимо, тому що така ціна нашої незалежності. Я зрозумів, що ну, надовго це все затягується, і я навіть не знаю, яким чином. Це тобто, що я тут навчався, дуже багато знайомих, які просто мені допомогли. В свій час мене покликали, сказали, що звільняється парафія. Ну, я чомусь навіть не задумувався. Тому що я так живу, знаєте, за таким принципом, що якщо мені щось дається, значить це все з Божої волі. Треба просто брати те, що Господь дає. А все буде, як буде, так, як Господь упорядкує. Тому я, не відмовляючись, я прийняв пропозицію. І тут вже ж на Волині, вже от буде рік в лютому, як я служу. Відчуваєте себе тут вдома уже? Чи все-таки вдома залишилося на Запоріжчині? Дуже важке питання. Я дуже часто про це думав. Спочатку я міг би з впевненістю сказати, що моя дома там. Хоча я тут виріс, тут вивчився, але, знаєте, там дійсно доросле життя. Доросле, свідоме і дуже багато вкладено праці. Особливо духовне. І, звичайно, скоріше всього там, вдома. Але я, приїхавши сюди, я вам скажу відверто, я, напевно, троє суток плакав. Плакав, тому що мені чим тут подобається, я приїхав в Україну. Я ходив по вулицям, я ходив по магазинам. Українська мова. 99% українська мова. Доброго дня, будь ласка, щиро дякую. Це ж серце вискакувало, знаєте, з радості, оскільки в нас в регіоні було навпаки. Тому однозначно я тут в себе вдома, я в Україні. І мені допомогла парафія, мої парафіяни сьогоднішні. Вони дуже мене підтримали. Я їм за це дуже вдячний. І мені
зараз не хочу ставити це питання, де я вдома. Я вдома, сьогодні я тут, я, значить, тут вдома. Люди, які пережили окупацію, так чи інакше травмовані, кожен якось по-своєму. Можливо, дасте пораду нашим людям, чого краще не говорити, як краще не поводитися, щоб не зробити гірше людині, яка пережила окупацію і виїхала з неї? Так, це однозначно. Все це відображається як на духовному, так і на тілесному здоров'ї людини. Окупація, не дай Бог, я, знаєте, дуже багатьом людям казав, і вам сьогодні скажу, що я вдячний Богові і буду просити Бога, скільки як зможу, щоб ніколи ви цього не відчули і не знали. От. Достатньо того, що ми сьогодні переживаємо війну страшну, тому так, да, окупація дуже, дуже страшна річ. Але, напевно, так, кожна людина потребує якоїсь підтримки, знаєте. Саме головне – це словом. Звичайно, матеріальне є, залишається матеріальним. Але дуже важливо, коли я пам'ятаю, наскільки мені, особливо в Луцьку, багато людей просто сказали якесь тепле слово. Ми вас підтримуємо, ми вас розуміємо, що треба, звертайтеся, ми вас допоможемо. Ви знаєте, і все, і серце вискакує з грудей за те, що я не один, що мене розуміють, що мене підтримують. Це дуже-дуже важливо. І, напевно, дуже страшно, коли тобі скажуть, як мені один сказав, що а чого ви сюди приперлися, а чого ви туди не їдете, не захищаєте державу і таке інше, це дуже добиває. Треба дуже обережно бути. Я думаю, що, знаєте, взагалі ми повинні бути всі добрі, більш милосердніші, тому що саме окупація, вона в тому числі змінила і мене. Я не будую плани на рік, на два, тим більше, знаєте, навіть на місяць. Я встаю, я, можливо, вже також, знаєте, зматеріалізувалися ми всі, вже таке життя нас настало, так? Але дуже багато чого переоцінили. Я бачу такі, знаєте, якісь невеличкі сварки, там, за ту парковочку, той став, не туди встав, виходять водії, сваряться, мені так шкода, я їх так прошу Бога, ну не знаєте ви, за що ви сваритесь? Боже, це абсолютно ніщо. Це абсолютно ніщо, там, якісь такі буденні сперечання, це все, ні-ні-ні, це вже не для мене. Я на таке не звертаю уваги, я стою, радуюся снігу, я радуюся дощу. Я радий, що зійшло сонце. От такі речі ми починаємо замічати. Знаєте, дуже багато вже ми також відійшли від цього. Але після окупації це все настільки от стало рідним, дорогим і все таке, знаєте, дуже приємне. Кожна мить нашого життя. Тому я бажаю всім, щоб дійсно ставилися з розумінням один до одного. Особливо до наших хлопців-захисників ми повинні проявляти не просто безмежну повагу. Що ніхто не усвідомлений, не розуміє, наскільки їм там важко. Ми то знаємо, що важко, так, як в окупації важко. Але наскільки ми все рівно, коли там не будемо, ми не усвідомимо. А їм безумовно важко. Тому підтримка один одного, милосердя, ну і по можливості, звичайно, прояв всіх, прояв любові. Знаєте, от відчути, дати людині відчути, що вона не самотня, що ми її поважаємо, що ми її любимо. От таких людей я б хотів, щоб ми як завжди так підтримували один одного. І взагалі життя стане кращим. І Господь дасть нам скоріше час, щоб ми перемогли ворога, щоб ми все ж таки здобули справедливий мир. Здобули перемогу. Отче Ігоре, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що поділилися своєю історією. Дякую вам. Я вірю і знаю, що перемога буде за нами. Ми за це молимося і будемо молитися. Тому хай Бог береже всіх, благословить на все добре. Дякую вам, що запросили. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Гостем нашої програми сьогодні був священик Ігор Сенчина, настоятель Свято-Ільїнського храму у селі Клепачів. Бережіть себе, бережіть українство в собі і де б ви не були. До зустрічі!